Ось всі наші квадратики розміром 10 на 10. Із них виходить такий плед розміром метр на метр. І 150 таких пледів будуть поєднані в один великий плед тисячі сердець. Волонтери всеукраїнського проєкту «Клубок добра» вже більше 2 років в'яжуть одяг, іграшки та пледи для передчасно народжених дітей. Аби привернути увагу до проблем батьків таких дітей, до Дня добрих справ у квітні планують шити плед розміром 10 на 15 метрів. За статистикою, у нас в Україні народжується кожного року близько 15 тисяч передчасно народжених діток. І ми вирішили для цього пледа створити із 15 тисяч елементів. Тобто це символ кожної дитинки. Інна говорить, пледи майстрині в'яжуть тільки з натуральної вовни. Вона зігріває, але не перегріває. І це такий правильний температурний режим. Плюс ще такі от колючечки, вони стимулюють дитину, її тільце стимулюють, щоб вона не забувала дихати. Бо вона ще геть мала і не всі органи, не всі функції в неї розвинуті. Тому вона може впасти в такий глибокий сон і загалом це може бути дуже критично. Над створенням цього пледу працює близько 70 майстринь. Також долучались усі охочі. Волонтерка Марія говорить, в'язала ще в дитинстві. Але коли дізналась про цю акцію, вирішила доєднатись. Мені здалося, що я би змогла зв'язати квадратик 10 на 10. Ну, оскільки там зі школи пам'ятаю елементарні навички і все. І потім так воно захватило, що долучила своїх учнів, оскільки працюю в школі, і на перервах разом з дітьми ми в'язали. У нас в'язали навіть хлопчики. І батьки, ви такі вдячні, дзвонили, що ви знаєте, от наш там Толя вдома навіть не лягає спати, а і в'яже. Це такий антистрес, дійсно, коли погружаєшся в в'язання, твої думки якби не дають заполонити твій мозок і зламати тебе. Акцію «Плед тисячі сердець» розпочали ще в січні 2022 року. А встановити рекорд планували вже через 3 місяці. Однак через повномасштабне вторгнення зробили паузу на декілька місяців. Та вже влітку майстрині повернулись до в'язання. Наразі всі 150 пледів готові. Залишилось лише зшити їх в один великий плед. Тому зараз майстрині в'яжуть шкарпетки для військових. Вирішила долучитись, тому що за віком не можу вже зброю взяти до рук. І оце моя зброя тепер. Мені хочеться щось зробити для наших янголів, для наших охоронців. Кожну шкарпетку я в'яжу і молюся, щоб воно принесло тепло, щоб зберігло чиїсь ніжки, життя. Ганна говорить, на передову вже передали близько 700 пар вовняних шкарпеток. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг.